І ми продовжуємо говорити про Харківщину. Аналітики проєкту Deep State, що висвітлює інформацію щодо перебігу російсько-української війни за допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій. Зранку у Телеграмі повідомили, що російські військові окупували Сокіл та Восход на Донеччині. Також, за їх інформацією, є просування у Сотницькому Козачку, Північному біля Дружби, Євгенівки та Новопокровського. Що відомо про село Сотницький Козачок на Харківщині? Говоримо із головою Золочівської селищної громади Віктором Коваленком. Пане Вікторе, я вас вітаю. Вітаємо. Слава Україні, доброго дня. Героям слава. Власне, про Сотницький Козачок ми вже говоримо вдруге за останні два тижні. Минулого тижня були спроби російських військових ДРГ їхніх прорватися, тоді вдалося їх вибити. Зараз, знову ж таки, є увага зосереджена на цьому населеному пункту. Що можете розказати, власне, про сам населений пункт і місцевих людей, скільки їх там? Наразі я не можу сказати, звідки така інформація на карті. Я знаю, що наші підрозділи знаходяться в Сотницькому Козачку. Це факт. Там знаходяться на сьогодні 4 місцеві мешканці. Вчора ми ввечері пізно планували вивезти одну жіночку і чоловіка. На жаль, не вдалося. Очікуємо евакуації цих двох чоловік. І сподіваємось, найближчим часом вони звідти вийдуть, і ми їх заберемо. Працюємо разом з військовими, щоб до евакуації цих мешканців. І це є проблема. 4 чоловіка, які залишилися, це є проблема, скажімо так. Є можливості евакуювати людей, які там залишилися? Чи вони навідріз відмовляються їхати? Ну, коли була активна фаза в Сотницькому Козачку, там заставалося 33 людини. Виконуючи певне доручення Ради оборони, ми запропонували людям виїхати з Сотницького Козачка. Практично у кожної родині були автомобілі. Вони забезпечені всім необхідним продуктами, харчуванням, медициною, гігієною. Все в них є. І тому, вважаючи те, що наша громада, мабуть, єдина була на півночі Харківщини, яка не була захоплена, ну, мабуть, не було такої інформації, або не була недовіра про те, що можуть російські війська атакувати, люди оставалися. Тому, якщо на початку війни там мешкало 177 чоловік, то на сьогодні, на початку бойових дій активної фази було 33. На сьогодні 4 чоловіка. Тобто протягом останніх двох днів 29 чоловік. Разом з поліцією, ДСНС і військовими ми звідти вивели людей. Ну от 4 чоловіка оставили, осталися, і оце це є проблемою. До речі, все необхідно для населення ми разом з координаційним центром при обласної військової адміністрації здійснили. Тобто забрали людей, вивезли, надали допомогу, і в тому числі і всім необхідним. Переважна більшість населення знаходиться у своїх рідних, близьких, дітей. Позавчора ми 3 чоловік розташували в гуртожитку, тобто для них все зроблено, але дійсно там 4 чоловіка, це там знаходитись небезпечно. У мене ще питання таке виникає, в яких умовах живуть люди і в якому стані загалом село зараз? Так, наскільки воно знищене? Ну, там, до речі, йдуть бойові дії, наші підрозділи знаходяться там, але зі слів військових, про це всі знають, що я маю на увазі те, що в інтернет-мережах, в офіційних повідомленнях, в тому числі прикордонної служби України, те, що вони малими групами мають бажання зайти в цей населений пункт. Тому, безумовно, від ударів є пошкодження, значні пошкодження. Деякі будинки, ми знаємо, що вони знищені. Ну, таким чином. Пане Вікторе, в нас буквально хвилинка, дуже коротко. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в цілому в громаді? Де найбільше обстрілюють і чим? Це якраз там, де Сотницький Козачок, там Гур-Козачок, Одноробівка, Баранівка, ці села. Там йдуть активні обстріли. Наші фахівці і енергетики, і газовики, оперативно комунальники, вони ліквідовують наслідки пошкоджень. Тому, от, наприклад, вчора протягом 3 днів не було світла в 3 старослинських прикордонних
старостинських округах, 1800 чоловік було без світла, але дякувати енергетикам і Господу, що відновили світло, там в трьох селах зараз енергетики працюють, я думаю, що найближчими годинами світло буде у всіх цих населених пунктах, окрім, на жаль, Гур-Козачка і Сотницького. Пане Вікторе, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Бережіть себе. Віктор Коваленко, голова Золочівської селищної громади, був з нами на прямому зв'язку і розповів про ситуацію як і в Сотницькому Козачку в селі, так і загалом у районі.